всі ці витівки. I feel that I have Переді мною a чоловік. man. I feel В there's імені an S є буква with «С». his name. He has У a нього very широка big smile. усмішка. Writing Пише amazing. музику і співає. Very Бачу many багато instruments. інструментів. Since Це у I'm нього a ще young відтоді, як він був маленьким хлопчиком. I'm seeing Бачу гітару guitar і and piano. I фортепіано. can't pick one. Вперше музичні інструменти хлопчик взяв до рук у 3 роки. Він майстерно грає на фортепіано, гітарі та скрипці. Дженніфер вдалося це відчути. Та назвати ім'я нашого гостя вона не наважилася. Чи вдасться це наступному учаснику? Народ, просто видно, что народ смотрит на человека. И нет, скорее всего, наверное, сцена, потому что глаза не серьезно, а такие возбужденные. Я вижу, он стоит на 2 странах, то есть перелеты, не автобус, не машина, перелеты. Я стою 2 ногами в 2 странах. Это очень правда в Скандинавии и в славянских странах. Переможець Євробачення народився у Мінську, але з 6 років проживає у Норвегії, неподалік Осло. Какая-то трагедия сразу выскочила. Слезы, расставания и один родитель. Почему такое пришло, не пойму. Когда еще маленький был, в детстве. Он увидел только одного родителя, это мама. Коли Олександрові було 3 роки, його батько поїхав на гастролі до Європи і вирішив не повертатися. На цілих 3 роки вони з матір'ю залишилися удвох. Потом мы уже его в Норвегии опять встретили. И тогда сейчас мы уже вместе все живем. Володимиру вдалося відчути багато деталей із життя співака. І це справило на нього враження. Мне очень понравилось, что он не говорил слишком много, а только именно когда он по-настоящему его чувствовал. Родіка Георге – спадкова біла відьма з Трансильванії. Її бабуся – найвідоміша чаклунка Румунії часів Ніколая Чаушеску. Скажімо так, хлопець молодий, його вік близько 25 років. Він співак, відомий у всьому світі. Я не бачу його повне ім'я, однак Олександр Алекс. Неперевершено! Це перший екстрасенс, який точно назвав ім'я норвезького співака. Да, вот это нам понравилось. Эй. Зараз свої надздібності продемонструє провидець із Азербайджану Кямран Самедов. У попередньому випробуванні він вразив експерта тим, що щитував енергію із квітів. Чи зуміє він щитати інформацію з нашого гостя? Молодий хлопець. 25-26 років. Волосся не коротке. Є чубчик. Здається, музикант або співак. Грає на скрипці. Неймовірно! Олександр жодного разу не торкнувся смичком струн, але Кямран усе одно відчув енергетику скрипки. Дуже любить музику. Мені аж самому захотілося співати. Можна заспівати? Не спиться вночі. Думаю про тебе. Що мені зробити, як тебе знайти? Не знаю чому, але від нього я відчуваю таку енергію, що мені захотілося виконати цю пісню. У него такие импульсы. Он так запел песню про любовь потерянную. Это меня очень тронуло. У нього є проблеми з бронхами. Це не від цигарок,
Але проблеми з бронхами у нього є. Вау. Что, у меня бронхит уже сейчас? И очень интересная ситуация, даже чуть-чуть страшная, можно сказать, потому что сначала он говорит такие вот детали, что на скрипке играю, пою, а потом вдруг начинает про бронхит говорить. Однак робота Тямрана викликала у Олександра бажання не тільки відвідати лікаря, але й перевірити маску. Ну да, конечно, здесь его почти не видно. Да еще и вторую, да. Ну а если вторую положить, так невозможно. Дивіться далі без перерви на рекламу. Далеко не всім учасникам вдається вразити норвезького гостя яснобаченням. Чи зможе це зробити шаман Вуду з Нігерії? Вы нашли экстрасенсов даже из Нигерии. Это меня очень поразило даже. Я відчуваю креатив. Креативити. Ай! Ай! І чомусь мені йде щось пов'язане зі спортом. Я работал в тренажере. Я занимался как типа personal trainer. Я преподавал по фитнесу раньше. Ой! Ага. Если возможно зарабатывать на хлеб вот этой профессии, так тогда, конечно, он самый артистичный, Джейсон. Это если бы он продавал билеты, я бы купил. Щоб краще зрозуміти, хто перед нею, тувинська шаманка користується спеціальними стрічками. Марина Хомушку сплела їх власноруч. Стрічки накопичують енергетику, а жінка її щитує. Передо мной мужчина, не старый, но и не подросток. В школе он учился нормально, хорошо. В старших классах, может быть, 10-11 класс, но в старших классах у него была девушка среднего роста, красивая, фигуристая. Она до сих пор его помнит. Ну, а Марина работала усердно. Очень как раз там очень много всего говорила, очень редко попадала. Результати Марини Хомушку і справді не вражають. Чи зможе вона налаштуватися та відчути щось конкретне? Он умеет играть на музыкальных инструментах. Вполне возможно, что это гитара или пианино, но умеет. Зовут? Сейчас, подождите. Саша, да? Вполне возможно, Саша. Неплохо, хорошо. А я правильно держал? Ой, я забыла сказать, я не сказала, что он очень симпатичный. Я там видела, что очень симпатичный, глаза большие. Забыла сказать. Не знаю, может быть, у нее тоже есть талант. Шаманці із Кизилу таки вдалося переконати співака у своїх надздібностях. Чи зуміє це зробити наступний екстрасенс? Олександра Шепеленко – біоенергетик з Миколаєва. Колишній радіодіджей став жінкою 15 років тому. Дар яснобачення має з дитинства. 15 лет назад я была парнем и поменяла пол. Вот. И до того, как я поменяла пол, я очень плотно этим занималась. Ко мне много людей приходили и лечиться. Я занималась и зеленой магией, и красной, и желтой. Немножко черной, но немножко. Очень чувствительный. Он очень расстраивается, если что-то не получается. Я довольно ранимый, да. У меня очень быстро чувства пробуждаются, и хорошие, и плохие. Мне кажется, у него недавно было какое-то потрясение, связанное с личной жизнью связанное. И вот он очень долго, месяца даже 3 или 4, он очень за это переживал, нервничал.
редко мужчины так переживают, ну вот, расставание. Ну вот из-за этого потрясения он опустил руки, как забросил работу и очень долго не мог выйти с этого состояния. Кілька місяців тому, під час шоу на шведському телеканалі, у переможця Євробачення здали нерви. Тоді він розбив свою улюблену скрипку на друзки. Когда она про личную жизнь стала говорить, я понял, что это программа, во всяком случае, настоящая, что это не чушь. Після цього інциденту Олександр упав у депресію. Він відчував себе самотнім та непотрібним. І все через те, що його покинули. Честное слово, это очень правда, все, что она сказала. Я очень девушку любил, а когда я уже стал все для нее делать, да, так я уже просто надоел ей. Так что она уже другого парня нашла и рассталась. Молодец. Очень хорошо. Очень-очень. Вау. Вот тебя хочу обнять. Молодец. Ну все, сейчас верю. Когда я сняла маску, я опешила. Я не ожидала, что, ну как, увидеть такого человека. Ну, я была в восторге. Но какой девушке он мне нравится? Я думаю, мечта каждой девушки. Самый красивый мужчина, который когда-нибудь видел. Після зустрічі з нашими учасниками скепсису та іронії щодо екстрасенсів у Олександра поменшало. Стал уже думать, что есть здесь что-то еще больше, чем то, что мы видим и слышим.